Геннадій Москаль подав заяву про звільнення з посади голови Закарпатської облдержадміністрації. Зробив це сьогодні, за його словами, згідно із законом. Цю інформацію Геннадій Москаль особисто підтвердив нашим кореспондентам. Крім того, на його сайті йдеться: «Прошу припинити моє перебування у відпустці та звільнити мене з посади голови Закарпатської обласної державної адміністрації за власним бажанням». Також прикріплений документ із його підписом.